Ця щаслива дівчинка, яка мріє про небо, маленька Франя. Тобто я, сестра Франциска Сідліска. А це мої батьки, мама Цицилія і тато Адольф. Як же вони чекали на моє народження? І як сильно засмутилися через те, що я народилася дуже хворою. Думали, що я помру, тому швиденько занесли мене крихітну до храму, щоб охрестити. Бог дарував мені життя, хоча слабке здоров'я таки мені дошкуляло. Але вже малою я навчилася не сумувати через це, а дякувати Богові і радіти. Мої батьки були дуже зайняті і не розповідали мені про Бога. Він не був головним у нашому домі. Але я завжди знала, що Він існує, і шукала Його повсюди. Коли у храмі дзвонили дзвони, я майже завжди ставала на коліна. Уявляла собі, що цієї миті Бог Отець дивиться на землю і на мене, маленьку дівчинку Франю. Знайомтеся, мій молодший брат Адась. Як весело ми проводили час разом. Гралися, гуляли полями, що належали нашому татові, та мріяли. Ми хотіли стати справжніми героями, вирушити у далекі екзотичні країни і розповідати усім про Ісуса Христа. Якось до нашого дому завітав чернець-капуцин отець Леандр. Він почав готувати мене до першого причастя. Якою ж щасливою була маленька Франя, коли вперше прийняла Ісуса. У цей момент Він сам нахилився до мене, і я чітко почула, як Він промовив моє ім'я. Так у мене з'явилася ще одна мрія – повністю належати Господу. А поки що життя у нашому маєтку тривало. Дорослі часто влаштовували вечірки, бали та розкішні обіди. Я ж найбільше любила маленьку кімнату, у якій на стіні висіла ікона Матері Божої Ченстоховської. Тут я проводила багато часу, мріючи і розповідаючи Божій мамі свої думки та ідеї. Коли моя мама сильно захворіла, і лікарі не давали їй жодних шансів, я вся у сльозах побігла у кімнату до Марії. Палко просила матінку Божу про здоров'я для моєї матусі. А ще попросила, щоб Марія стала моєю мамою. Мама одужала, і тепер у мене було дві мами. Одна земна, інша небесна. Один із найважчих днів для мене – день, коли я розповіла батькам про бажання присвятити своє життя Ісусу. Мої ж батьки хотіли для мене зовсім іншого. Хотіли, щоб я носила модні сукні і дорогі прикраси, відвідувала бали і вийшла заміж. Тато був дуже незадоволений і тільки через кілька років погодився із моїм рішенням. Отож, мрія стати черницею стає реальністю. Яка ж я щаслива! Але мій духовний наставник, отець Леандр, говорить, що я маю заснувати зовсім нове монаше згромадження. А для цього потрібно їхати у Рим, до папи Римського. Папа Пій IX дозволяє заснувати згромадження сестер Пресвятої родини з Назарета. І ось я, уже не маленька Франя, а сестра Марія від Ісуса, доброго пастиря. А це мої сестри. Нас називають сестри-назаретанки. Роки промайнули дуже швидко. Все більше і більше дівчат, які прагнули повністю належати Богові, доєдналися до нашого згромадження. Як сестри святої родини з Назарета, ми покликані поширювати Боже царство любові між собою та серед інших, наслідуючи Ісуса, Марію та Йосифа.
Сьогодні сестри-назаретанки проводять світлиці для дітей дошкільного віку, катехизують, опікуються хворими. Також проводять будинки для матерів із дітьми, організовують дні зосередження для родин, піклуються про храми і парафіяльне літургійне життя. Сестри роблять усе для того, щоб нести людям Божу любов. У всіх наших домах ми молимося за родини і за твою також. Здійснилися практично усі мої мрії. Та головне, Бог виконав мою найсміливішу мрію і прагнення мого життя. Привів мене на небо. Відкрию тобі секрет. Тут є місце і для тебе. Тож сміливо йди своєю життєвою дорогою. А світлом і дороговказом на цій дорозі для тебе є Ісус і святі. До зустрічі в небі!